Доброго здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні у четвер, 23 травня, на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Тлумчук. Я дякую, що ви тут. Не забувайте підписатися, дзвіночок, вподобайка, все як має бути, і коментар в тому числі, якщо вам, звісно, заходить цей формат подачі інформації. Сьогодні день, і точніше ніч, якби ми зранку з вами починаємо, плюс-мінус спокійно чи відносно спокійно по всій території України. Бачите, все ж таки опосередковано підтверджується та інформація, що внаслідок загибелі того іранського Раїсі не прилетів транспортний літак. Відтак ще один може висновок, якби напрошуватися в цьому контексті, що росіяни з коліс фактично використовували чи використовують ці шахеди. Нема літака, нема насправді і цих шахедів. Ну, принаймні такий момент, це ще вимагає він підтвердження. Але ми бачимо на сьогоднішній день, що є причинно-наслідковий зв'язок. Це перше. Друге, сьогодні, ну, коли я говорю, що плюс-мінус там вночі було спокійно по всій території України, Кримський міст сьогодні перекривало, чи Керченський міст, була тривога, знову пускали дими, що туди летіло, чи летіло туди щось, можливо, дрони якісь, це ж незабаром ми дізнаємося, чим саме росіяни збивали цю небезпеку. А щодо ще одного ключового моменту сьогоднішнього дня – це світло. Бачите, вчора ввечері тільки почали вимикати, цілий день було плюс-мінус нормально. Сьогодні все буде не так, сьогодні протягом доби будуть діяти графіки відключення світла. Я от знаю в той момент, коли от там в нас в Києві, наприклад, включили буквально там півгодини тому, бо майже всю ніч не було світла, ну, принаймні в нашому мікрорайоні. Бачите, що в інших містах України, та, і обіймають морем і п'ють каву, але все одно без світла. Так що чатуйте, будь ласка. Це стосується як населення, так, до речі, і промислових споживачів. Графіки погодинних відключень будуть діяти для промислових і побутових споживачів по всій Україні з нуля до фактично 24-ї години. Це Укренерго ще й пояснює, що причиною продовження терміну дії обмежень є прогнозована щільна хмарність. Ну, вчора вона була, це правда, сьогодні вона сонце світить в більшості регіонів України, через яку сонячні електростанції змушені знизити виробництво електроенергії. Відповідно, в енергосистемі збільшився обсяг дефіциту. Ну і відключення можуть бути застосовані при перевищенні визначених лімітів, ну якщо такими вони будуть, ще впродовж ну, виконання цих графіків. Знову ж таки, все залежить, все динамічно, поки що от базова ситуація, це чатуйте за графіками. Ну і, як ви знаєте, щовечора там вже через телеграм-канал Василь Тлумчук ми маємо з вами інформацію стосовно там наступного дня, бо щовечора обсяги цього наступного дня Укренерго доводить до кожного обленерго. Так що теж головне планувати. Я не сумніваюся, що це стосується насамперед нашого виробництва, насамперед нашого військового виробництва. Та, генератори, да, там є якесь резервне живлення, але все одно стале постачання, воно дуже важливо, особливо там, де є необхідність використовувати великі обсяги. Тепер ключові висновки, друзі, на сьогоднішній день. Це дані Інституту дослідження війни. Ну, вони розпочинають, в принципі, те, на що і ми з вами звернули увагу, тому що це був кричущий факт, мова йшла ще напередодні, пам'ятаєте, хто уважно дивився мої висновки, що випуски, що Міноборони Росії запропонувало уряду Росії переоцінити морські кордони Росії в Балтійському морі, щоб ці кордони відповідали сучасному географічному положенню. Це формулювання, яке я вже нагадував, використовував перед 40-ми роками минулого століття Сталін, коли намагався рухати Фінляндію. Ну, от вони спробували, ні, це знову ж таки проба, я ще раз кажу, спробували. Чому? Тому що буквально от напередодні, вже ввечері, всі ці офіційні особи почали заперечувати, що Росія планує змінити російський морський кордон, але натякали, що російський уряд розглядає можливість вжиття певних заходів безпеки в Балтійському морі. Ну, ми з вами теж якби опрацьовували цю історію, пов'язану з тим, що через вхід до НАТО Швеції, по суті Фінляндії, Балтійське море, ну, не те, щоб стало повністю внутрішнім морем НАТО, але до певної межі воно якби обмежувало не тільки військові, але й торгівельні спроможності Росії, ну, зокрема, там в частині нафтогазового комплексу, бо танкери, все інше справа, перевірки. І от росіяни намагалися, чи спробували намагатися кайпанути. Вони дали цей проєкт, а потім одразу його прибрали. Тобто на вчорашній вечір вже цього проєкту, вже цих ідей не було.
Але це дуже добре, як на мене, що така проба пера відбулася, тому що ми побачили на реакцію світового співтовариства, бачили, хто промовчав. Фактично всі промовчали. Але там голос подали фіни, подали шведи, подали литовці. Ну, зараз я про це розкажу, але не більше, на жаль, того. Та, прислали Штати 4 стратегічних бомбардувальника в Європу, але це чи про це, чи про випробування, точніше, ці навчання ядерною зброєю, які проводить сьогодні Путін. Так, друзі, далі пішли. Західні офіційні особи відзначили, що Росія може переоцінювати основу морських кордонів, щоб переглянути морські зони в Балтійському морі, але це, звичайно, буде наражатися на якусь реакцію, яку, не знаю, я ж кажу, те, що ми побачили, трошки, якби, навіть в мене глибоке занепокоєння викликало, ну, на тлі тих їх побоювань. Схоже, що Кремль розробляє систему легалізації статусу так званих співвітчизників Росії за кордоном. Це я, знову ж таки, вітаю всіх, хто прийняв велику кількість росіян. До речі, зараз активно вони пушать в своїх пабліках про те, що все, катастрофа в Туреччині. Ви пам'ятаєте, скільки їх народу поїхало в Туреччину, там знімали, купували квартири. Не зважаючи на це, турки не продовжують їм посвідку на проживання. Давай, до свідання. Все, виїжджай там, наскільки там, я не знаю, на півроку, потім повертайся. От така от обставина. Тобто турки точно не хочуть Андалійської народної республіки. А що, в західному світі хочуть? Будемо бачити. Звичайно, що і статус співвітчизників за кордоном, захист російської мови, захист там історичного надбання, руський мір, все як має бути. Там де? Філадельфії, чи буде там в Кьольні? Ну, я умовно кажу, чи в Берліні. Ймовірно, ця тема розглядається як частина зусиль встановити інформаційні умови для виправдання подальшої агресії гібридних операцій за кордоном, як захист російських співвітчизників. І чим швидше західні країни це зрозуміють, тим ліпше буде для них в подальшому. Тому що це оце от карти, там зміни координат, це лише початок. Вони будуть закидувати дуже багато речей. Ще одна сенсація вчорашнього дня, ну, на вечір, там багато, я бачив, хайпували в нас в медійному просторі. Звичайно, це би була обставина дуже така неприємна, але звучить вона так. Міністр оборони Великої Британії Грант Шапс заявив, що розвідка США і Великої Британії має докази того, що Китай зараз надає або буде надавати смертоносну військову допомогу Росії. Ну, смертоносну в сенсі летальну. Зброя, по суті, для ведення гарячих бойових дій. При тому, що Саліван одразу вийшов із простуванням. Це чомусь не всі в нас відзначили, так хайпанули на Шапсі, але не згадали про Салівана, який поставив цю заяву під сумнів. Ми сьогодні цей кейс теж розберемо, але мені здається, що це все лежить в основі заяви одного з українських військових про те, що в росіян велика кількість коптерів. Пам'ятаєте, я теж про це розказував, але я не думав, що аж такий висновок можуть зробити, що саме на основі постачання великої кількості запчастин для дронів, які використовують, там FPV-дронів, да, в тому числі, типу, це вже можна сказати, що в Росії пішла летальна зброя з Китайської Народної Республіки. Ну, якщо розглядати дійсно, що FPV це смертоносне, ми ж бачили, які трагедії, які удари вони роблять, в тому числі напередодні на Харківщині, от загинув офіцер поліції, то так. Але якщо ми уявляємо там гармати, танки, там бронемашини, там стрілецька зброя, то напевно ні, тому що якщо знайдуться на полі бою там калаші з позначкою зроблено в Китаї, я думаю, що скандал буде дуже великий, в тому числі і по лінії Сполучених Штатів, які щось там пробують вибудовувати з китайцями. Так що розберемо цей кейс. Західні офіційні особи попередили, що російські спецслужби мають намір посилити диверсійну діяльність і гібридні операції проти країн-членів НАТО. До гадалки не ходи, я вже згадую постійно чемпіонат світу цього Європи з футболу, Олімпійські ігри. Все це попереду. Американці повідомили, ми теж цей кейс розбирали, що Росія запустила протисупутникову зброю, що і останнім, власне, ну, меседжем таким, що Росія має намір застосовувати свої системи протисупутникові. Вчора, як ви казали, що якийсь російський там супутник, який, до речі, там кілька днів тому запускали з Плісецька, такий космодром у них є, ганяється за американським урядовим супутником. Прикольно, звичайно. Так що терпіть, терпіли, як то кажуть, і буде вам щастя. Прем'єр-міністр Вірменії Пашинян не прямо звинуватив Росію і прямо звинуватив Білорусь, хоча російські пабліки дають, що він дві країни сказав, значить, ну, сказав про те, що вони готували
відчували там повалення влади в Вірменії, але не сказав точно, які це країни. Але от американці одразу пишуть, що Росію і Білорусь в допомозі Азербайджану в підготовці до Карабаської війни 20-го року на тлі загострення от вірменно-російських стосунків. Ну, якби так і є. Українські сили нещодавно, це теж дані американських аналітиків, відвоювали територію поблизу Вовчанська і Часового Яру, а росіяни просунулися поблизу Авдіївки, Донецька і Великої Новосілки. Ми теж зараз про це будемо говорити. Ну і чисто російська практика, чисто радянська навіть практика, ну люди старшого покоління точно це пам'ятають. От вона знову з'являється в Росії. Тамтешні суди почали примусову госпіталізацію росіян, звинувачених в політичних злочинах, таких як поширення фейкової інформації про російських військових, куди їх госпіталізація? В психушки, психіатричні лікарні. Далі що буде? Далі буде, ну, або знищення вже безпосередньо в'язниці, або, як за Брежнева, було видворення за межі Російської Федерації. Я думаю, що до того не дійде, бо це гроші, а гроші Путіну, звичайно, потрібні на інші напрями. Генштаб Збройних сил України на сьогоднішній ранок доповідає про 121 бойове зіткнення. Доповідає, що противник завдав 4 ракетних ударів, випускали вони 5 ракет, долетіло 4, 37 авіаударів із застосуванням 47 кабів і 376 ударів дронами камікадзе. Трошки посилилася активність них артилерії. Вчора було 2000 там з невеличким, сьогодні 3280 обстрілів наших військ із застосуванням різних видів озброєння. На Харківському напрямі відбито 8 атак, основні напрями, що там Липці і Стариця. Тривають бойові дії в напрямку Плетенівка-Вовчанськ. Ситуація контролюється силами оборони. Ну, до певної міри можна казати, що тудим-сюдим така ситуація, значить, то ми йдемо вперед, то вони там десь просуваються. Але, по суті, якби зафіксувалися на тих позиціях в кілометражі від кордону, що було і напередодні. Тобто просувань в тому розумінні, якби фронтом, немає. За наявною ще інформацією, українські війська знищили в районі Покровська, я теж в телеграм-каналі вже вранці це повідомив, російський штурмовик Су-25, чекаємо, що в таблиці верифікованих втрат, там на цьому рядочку, де літаки, з'явиться плюс один. Звичайно, що Покровський напрямок сьогодні дуже активний, там 25 бойових зіткнень лише напередодні, це зі 121, що по всій лінії фронту. Ну, як кажуть військові, наш ворог штурмовими групами і технікою намагається вклинитися в наші бойові порядки. Очевидно, що от наступ, він триває по всій лінії фронту. Чи це основний наступ, чи це ще не основний наступ, але виглядає, вибачте, як основний. Ну, можливо, щось вони зможуть підсилити, але з резервами там є величезні проблеми. Підрозділи авіації, ракетних військ і артилерії наших Збройних сил завдали вогневого ураження по 4 районах зосередження особового складу, 2 пунктах управління, 2 станціях управління безпілотниками, одній оця от установочка РЕП мінусована, 2 гармати і ЗРК С-400. Це дуже важливий елемент. Ну і щодо результатів ураження уточнюється, ще раз кажу, всі ці узагальнені дані, можливо, трошки там лаг є часовий і не одразу в режимі онлайн, але ми бачимо якби тенденцію якраз в таблиці від Генштабу Збройних сил України, яка є в телеграм-каналі Василь Климчук щоранку. Тепер наші військові оглядачі, ситуація на фронті, друзі. В Кліщівці все не дуже добре. Ну, скільки ми там ще зможемо стримувати цю навалу, яка пішла на село, але можливості, очевидно, не є безмежними. Причому, що напередодні, пізно ввечері, росіяни вже сказали, що вони Кліщівку взяли. Поки що ми це не підтверджуємо, що повне, але якби логіка процесу, вона очевидна. Ворог мав просування у Вовчанську, намагається розширити зону контролю. Чесно кажучи, більш-менш стабілізувати ситуацію можна буде хіба що по річці Вовча. Тобто місто буде поділено приблизно навпіл. Також окупант намагається наступати південно-західніше Стариці, щоб якомога глибше пройти вздовж Сіверського Донця. На зараз обидві річки визначають глибину просування окупантів, ну, в принципі. За Вовчанськом, а також на його флангах, приблизно 7-8 кілометрів від кордону, є де стримувати ворога. Росіяни намагаються перегрупуватися, щоб вдарити точково, очевидно, по нашому лівому флангу і все ж здійснити обхідний маневр Вовчанська саме з заходу. Але є позитив, стає побільше в нас снарядів, ну і є якісь інші подаруночки, от теж в секретному плані військові оглядачі кажуть, що ці подаруночки сподобаються окупантам, так що ну, тримаємо кулаки, як то кажуть. Загалом ще на загал дефіцит зберігається, але ситуація покращується з кожним днем, так що допомога потихеньку вона доходить. Причому ще і Генштаб додає, що найбільша кількість боєзіткнень за останню добу – це Куп'янський напрямок.
Сили оборони гнучко реагують на дії окупантів і вживають всіх необхідних заходів для виснаження наступального потенціалу росіян. Ну, принаймні, Deep State ще й додає, що просунулися вони в час Івяр, Кліщівка і Красногорівка. І, звичайно, що на це в щоденному варіанті в режимі реагує Верховний Головнокомандувач. Президент Зеленський доповів, що зустрічі з генералом Сирським, ну, якби вона на стабільному такому сталому варіанті, каже він, я говорив сьогодні з генералом Сирським щодо фронтової ситуації. Доповідь Колкома традиційно вранці і ще на вечір була. Напрями основних боїв не змінилися. І як я вам доповідав, от що каже президент. Покровський, Донецький напрями, Куп'янський напрямок і Харківщина. Ну от про що ми з вами щойно розібрали. Максимум уваги усього прикордонню зараз. Не лише Харківщина, але й Сумщина. Сумщина напередодні була обстріляна достатньо потужно 7 дронами. Тобто є куди, є що там запускати в росіян. Завдання для наших підрозділів, загалом для сил оборони, теж незмінно. Ми маємо як більше завдавати втрат окупанту. І президент подякував кожному воїну, кожному солдату і кожному командиру, які забезпечують от, власне, цю ходу. При тому, що от коли ми говоримо про дрони, і до певної міри вони були самостійними в кожному підрозділі, потім спробували це все узагальнити, дати якусь систему, навіть рід військ запропонували здійснити, але ці всі дрони дійсно і сьогодні вони не викликають якийсь такий ройову, дайте, як рій в такому сталому контексті, узагальнене з точки зору от цих систем управління. Тобто, щоб це був один з елементів цієї системи управління, яке використовує українські війська, щоб це не була творчість конкретного підрозділу, а це була стала система. Ну, з одного боку, от, власне, рід військ запропонований, а з іншого боку, українські фахівці працюють над інтеграцією вітчизняних дронів в систему підтримки рішень ситуативної обізнаності «Дельта». Знаєте, така система, екосистема продуктів «Дельта» постійно розширюється і дає все більше функціоналу для наших військових. І «Дельта» змінює правила гри в цій війні. Оце от реляція від Міністерства оборони. Ну, раніше вже були спроби створити систему ідентифікації, там свій, чужий на рівні дронів, бо їх там безліч в небі. Але півтора роки тому на цю ідею ще не пристали, а очевидно чекали цю «Дельту», дозвіл. І ще й долетять F-16 рано чи пізно, і тоді от дійсно, що кожен з елементів буде створювати цю велику платформу. Теж це хороший знак. Ну, але серед інших напрямів, ну, вважаю, що це стратегія, це не тільки вже тактика. Мова йде про дозволи Сполучених Штатів, західних наших союзних. Хоча британці вже давно сказали, що ми не проти, щоб нашими ракетами гатили по території Російської Федерації. Але, очевидно, чогось там не вистачає, можливо, менше. Але нам дуже важливо, щоб саме атакамсами і патріотами ми могли загатити на ту територію. І саме в цьому зв'язку сьогодні багато було таких потужних заяв, виступів і дискусій в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Там якби мукали в ганчірку пахучу Блінкіна дуже серйозно конгресмени. Зараз я до цього підійду, але з моменту такого потужного, як стало відомо вже пізно ввечері, що президент Володимир Зеленський має намір взяти участь у святкуванні 80-ї річниці висадки союзників в Нормандії. Ця вся історія буде 6 червня, дуже символічно, це день журналіста ще і до всього. А також поїде президент безпосередньо на Велику Сімку в Італії. Це видання «Політико» з посиланням на свої джерела. На сьогоднішній ранок поки що підтверджень ми не маємо. Звичайно, що це безпекові фактори. Ну і плюс до всього, пам'ятаєте, як Харківщина почала бути безпосереднім там атакою росіян. Президент скасував деякі свої візити, там, зокрема, до Іспанії, до Португалії, як про це говорили. Але тут буде весь бомонд, і президент Зеленський хоче використати присутність офлайн, не онлайн, а офлайн, для того, щоб закликати до більшої військової підтримки з боку Заходу і попросити НАТО все ж таки збивати російські ракети на території України, як це зробили Штати і Британія, коли Іран напав на Ізраїль. Україна відчайдушно потребує постійної підтримки і уваги світової спільноти. І ця поїздка дала б йому, президенту, час поспілкуватися із світовими лідерами, включно з Байденом, щоб обстоювати інтереси своєї країни. Можливо, Байден в такому сенсі не їде на мирну конференцію в Швейцарії. А можливо, просто ще один такий момент, щоб там потримати за якісь місця Салівана, щоб той нормально радив Байдену.
От політико посилається на кілька джерел і каже, що графік українського президента завжди може змінитися. Ну, я теж про це кажу. Присутність українського лідера у Франції матиме величезний символічний резонанс, бо світові лідери зберуться на узбережжі Нормандії, де 80 років тому майже 133 тисячі військовослужбовців США, Британії, країн-союзників висадилися на європейський континент, щоб розгромити нацистську Німеччину, найбільше, по суті, десантне вторгнення в військовій історії. Там ще росіян пробували запросити, ну, не Путіна, звичайно, а там когось на рівні посольства, хоча цей от лавровий кінь Путіна розказує про те, що ми ще запрошень офіційних не отримували. Ну, не отримували, та й добре. Тепер дискусія чи скандали, як кому краще в Конгресі цієї ночі, ну, коли в Києві була ніч, викликали в профільний парламентський комітет Конгресу, викликали Блінкена, і в нього була така обструкція до певної міри, типу, а як ви? Чому ви? Тому що ми цього не вимагали, кажуть конгресмени. Але Блінкен продовжив те, що він говорив тут в Києві, Україна може ухвалювати власні рішення. Так він коментував заборону на використання американської зброї по Росії, виступив перед комітетом Палати представників закордонних справ. Таким чином він відповів на закиди з боку голови комітету Майкла Маккола, який звинуватив адміністрацію Білого дому взагалі, і Джейка Салівана зокрема. Я нагадаю, що напередодні з Саліваном розмовляв Єрмак, чи про ці справи, чи можливо якось вони узгоджували порядок денний зустрічі Зеленського і Байдена, можливо. Так. Але якраз ці інституції Білого дому та й власне Джейк Саліван винні в тому, що вони, Штати, обмежили використання своєї зброї. От на тлі чого і був підданий обструкції пан Блінкен, при всій повазі, звичайно. Але що сказали Майкл Маккол, Конгрес не встановлював обмежень на використання цієї зброї. Це зробив Саліван і ваша адміністрація. Українці не зможуть досягти перемоги з такими обмеженнями, які ви накладаєте на них. Очевидно, що починається досить потужна атака і по цьому кейсу з боку республіканців. А це не може не мати вплив і значення для демократів взагалі, Байдена, зокрема, на майбутніх виборах. Можливо, він хоче цей кейс взяти на себе, але тепер республіканці будуть говорити, це ж ми сказали. Коли справа доходить до дозволу і схвалення атак за межами України, ми цього не робили, але Україні доведеться приймати власні рішення. Це от Блінкен, знову ж таки, відповідав. І я хочу переконатися, що вона отримає обладнання, необхідне їй для ефективного захисту. То ви дозволяєте офіційно, чи ви не дозволяєте? Україна повинна мати можливість захищати себе і крапка, якщо це означає завдання удару по бомбардувальнику, який запускає ракети по українському цивільному населенню з російського повітряного простору. Отже, Україна повинна мати змогу завдати Росії цього удару. Це ще один сенатор-республіканець Джим Ріш, тобто і конгресмени, і сенатори, при тому члени парламенту, я ж кажу, там різні були і сенатори, і конгресмени, зокрема виступили з твердженням, що прихильником такої заборони є радник з Нацбезпеки Саліван. Конгрес у своїх рішеннях про виділені Україні допомоги таких обмежень не встановлював. А людина сама на власний розсуд, значить, оперує такими речами. Чи є в нього якісь домовленості з росіянами? Чого він боїться? Ну, можете собі відповісти на це запитання. І ще один такий показовий момент по лінії республіканців. Спікер Палати представників Джонсон, теж, можливо, ви бачили цей фрагментик, «Голос Америки» давав його, підтримав удари України по американським озброєнням, власне, по території Російської Федерації. Там цитата, реально вона така. «Я думаю, треба дозволити Україні вести війну так, як вони вважають за потрібне. Вони повинні вміти і могти дати відсіч. І я вважаю, що ми намагаємося мікрокерувати їхніми зусиллями, а це точно не хороша політика для нас». Отак сказав Джонсон. Хороші слова. Я вважаю, що да, генеза очевидна. Крім того, комітет з розвідки, як я вже казав, оприлюднили звернення групи конгресменів від обох партій до міністра оборони Остіна з закликом надати дозвіл Україні атакувати цілі на території Росії. Можливо, і ця поїздка президента Зеленського якраз от у Францію якось переламає цю історію. Ну і, зокрема, всі підписання, всіх документів, так само я чекаю, що будуть якраз в символічному варіанті. Ну, ці гарантії миру. Щодо допомоги і підтримки, ми вже з вами теж говорили, що є система Patriot наших найближчих сусідів, і якщо якісь категорично відмовляються, то, наприклад, от остання теж розмова Зеленського і президента Румунії Клауса Йоганіса, можливо, десь трошки
продушила, продалила перестороги в Румунії, хоча надання Україні румунської системи Patriot має бути вирішено, але Вищою радою національної безпеки оборони. Однак це не має призвести до послаблення ППО власне Румунії. Це заява Клауса Йоганніса безпосередньо, тобто він не сказав так, але сказав ні, там зберемося, поговоримо. Ну, румунський президент зазначив, що не бажає обговорювати питання про патріоти в публічному просторі. Абсолютно. І волів би, аби це вирішувалося із військовими фахівцями, от Вищою радою національної оборони. Це такий дорадчий орган при голові держави. Пан Йоганніс також заявив, що передання Patriot – це непростий процес, який пов'язаний з низкою логістичних і юридичних проблем. Не кажучи вже про те, що я за жодних обставин не згоден з тим, щоб Румунія залишилася без ППО і без ПРО. Він також зазначив, що навіть якщо Румунія поступиться чимось, вона повинна отримати щось інше, інакше нічого не буде зроблено. От вам і обмін, да, і пропозиція, насправді, якихось найближчих перспектив. І ще одне таке, ну не те, щоб просування, але просто констатація на тлі якраз високого градусу і в медіа, і в відкритому просторі цієї проблематики, коли ми показуємо, наприклад, який вже робили країни-члени НАТО, зокрема там на підступах до Ізраїлю, коли Британія, Штати допомагали збивати ці іранські ракети, які летіли в бік Тель-Авіву. Але влада Польщі з технічної і юридичної точок зору розглядає питання можливого залучення систем ППО країни до збиття російських ракет над українською територією поблизу кордону. Це слова речника МЗС Польщі Павла Вронського. До речі, він коментував от слова Кулеби про можливість залучення польської ППО. Я напередодні давав ці цитати. Вронський підтвердив, що українська сторона зверталася, офіційно зверталася до польської з такою ініціативою. Це питання розглядається зі всіх сторін, але жодних рішень фактично в цій справі поки що немає. Уточнив, що розмови виникли після того, як російська ракета оце от на 39 секунд залітала в повітряний простір Польщі. Спікер зазначив, що фахівці з міжнародного права мають дати свою оцінку щодо того, які правові наслідки може нести цей крок, адже йдеться про ракети, які мають бойову частину в сотні кілограмів, і під час падіння вони можуть теж завдати значної шкоди на землі. Але ми ж казали, що ми якби беремо на себе всі відповідальності про можливі ризики, це сказав президент Зеленський. А по території Польщі, чого вона має падати на територію Польщі, випущена з території Польщі, якщо це хороше устаткування, патріоти, правильно, значить, вираховані всі координати. Крім того, за словами от пана Вронського, технічні фахівці мають дати свою оцінку і дійти згоди щодо того, за яких умов можна збивати ці ракети. А чи вміють вони це робити? У мене таке запитання, бо так довго монькаються з тим рішенням. При цьому він підкреслив, що про фізичне перенесення елементів польської ППО в Україну не йдеться. То, можливо, і в Румунії так само можна поставити туди ближче до якраз кордонів з Україною. Ну, як я вже сказав, що на тлі цього Штати перекинули до Європи 4 стратегічних бомбардувальника B-52H на авіабазу Ферфорд в Англії. Основним завданням стратегічних бомбардувальників буде відпрацювання спільних дій союзників щодо можливого завдання ударів на Європейському театрі військових дій. Якраз це відповідь цим навчанням Путіна. Тепер щодо загального розуміння картинки оцих от пікувань з обох сторін, з російської сторони, з колективного заходу, те, що відбувається на полях війни тут безпосередньо в Україні. Російські ЗМІ, от такі от, ну, які наближені до військових і якби мають тобі собі в основі якісь аналітичні висновки, ну, принаймні з їх точки зору, говорять про наступне, що виглядає так, що Захід готується до затяжної війни з Росією. Типу, це не тільки Путіна доктрина, а виглядає, що Захід приймає цей виклик. Звернув увагу, що в західній пресі почали частіше з'являтися репортажі про постачання озброєння Україні. А Путін все мріяв, щоб припинити цей потік. Ну, реально, це в нього була не просто пунктик, це була стратегія, це був план дій. Але от ці пабліки кажуть, що наші джерела навколо там владних структурах припускають, що таким чином влада західних країн демонструє своєму населенню, що НАТО продовжить підтримувати Україну. Більше того, збільшення кількості матеріалів, які от є в медіа, має спровокувати велику поінформованість і залучення мешканців Заходу до конфлікту в Україні. Це, звичайно, точно не на користь Путіна. По суті, вони показують, що давати зброю в руки, ну, як пишуть росіяни, нашому ворогу – це норма. А як ви хотіли? Ми будемо відповідати. Ну, а як? Ядерною зброєю по Лондону,
показуємо неефективність цієї зброї, проблеми з застосуванням і так далі. Я дуже сподіваюся, що ці сюжети на Заході ніхто не дивиться, розуміючи, що це тотальні фейки. Ну і звичайно, що це спеціальні інформаційні операції, от росіяни самі про це кажуть, і джерело їх в МЗС наголосило, що на тлі підготовки Заходу до передачі російських активів, ми вчора активно про це говорили, я сьогодні ще додам, на потреби Збройних сил України складається враження, що Штати і Європа крок за кроком рухаються до підготовки затяжного конфлікту з Росією. Благо, от відверто вони кажуть, що Росія має такого надійного союзника, як Китай. Ну, принаймні, в їх уявах, ну, і ще й такою масло вогонь підлив Грант Шапс, міністр оборони Британії, сказав, що Китай постачає Росії летальну зброю, типу, є докази. Я зараз не буду там розводити, а що далі буде. Ви всі прекрасно розумієте, що якщо ми говоримо про летальну зброю, а це, можливо, там плюс-мінус високотехнологічні моменти, ну, більш просунуті, ніж в Північній Кореї. Я зараз не тільки про ракети, я там машинерія усіляка, ну, це небезпечно. Це, звичайно, буде вимагати від Заходу там кратно підійти до своєї допомоги, якщо це є. Насправді. Але от американські, британські розвідки, ну, як сказав Шапс, американці цю заперечують, але мають докази, що летальна зброя з Китаю вже відправлена або буде відправлена до Росії найближчим часом. Що цей факт викликає занепокоєння Заходу, оскільки на початку війни Китай стояв на позиції миротворця. Ну, значить, швах в Путіна абсолютний, якщо вже Китай, ну, не тільки буде отримувати топінамбур, да, і якісь там патраха, але й буде відсилати зброю росіянам. Наразі прямі докази цього оприлюднені не були. Ми повинні бути стурбовані тим, тому що в перші дні цієї війни Китай хотів би представити себе як країну, що стримує вплив на президента Путіна. Мають цей стримуючий вплив, як ми бачили з державного візиту Путіна до Пекіна, і 64% зростання торгівлі між Росією і Китаєм з моменту повномасштабного вторгнення вони прикривають один одного. Така реляція в пана Шапса, при тому, що в Штатах не мають інформації про нібито наявний в Китаю намір. Ще раз кажу, намір. От другий раз просто не звернули увагу, що можуть постачати і намір. Це теж очевидна історія, якби вплив і тиск. Давайте будемо відвертими перед самітом миру і намаганням все ж таки всадити за стіл перемовин. Там через посередників, звичайно, Україну і Росію. І я думаю, що з того боку теж піднімаються ставки. Так от, інформація про нібито наявний в Китаю намір поставити Росії зброю, Штати не володіють таким підтвердженням. Саліван прокоментував твердження глави Міноборони Великобританії саме таким чином, сказавши, що, ну, якби, да, вони можуть заявляти, але ми не бачимо, що Китай навіть нібито планує поставити Росії це озброєння. США висловлюють побоювання з приводу можливих поставок Китаєм зброї Росії ще з 2022 року. Тобто тут, в цій ході, нічого нового немає. Ми не бачили цього в 22-му, ми не бачили в 23-му, і ми не бачили цього до теперішнього часу. Ми розраховуємо провести найближчим часом консультації з представниками британського уряду, щоб вони дали ці підтвердження, ці докази. От в чому, якби, колотнеча. При тому, що британці от теж, очевидно, хотіли би взяти якусь першість, можливо, на рівні влади, бо, ви знаєте, там запропоновані позачергові вибори, якраз на липень, здається, місяць в Британії, Ріші Сунак може залишити свою посаду, прийдуть лейбористи, але Британія закликала нейтральні країни вступити до НАТО, якщо вони хочуть отримати захист. Знову ж таки, цей Грант Шапс сказав, що деякі європейські країни користуються захистом НАТО, отримують перевагу свободи, але не приєднуються до колективного стримування на континенті, мовляв, не сплачують загальний бюджет. Тобто грошима не беруть участь. Так, типу, да, ми тут всередині Європи, це, зокрема, Швейцарія, там мова йде, Австрія, Ірландія, Мальта. Проте, коли вовк знаходиться біля задніх дверей європейської безпеки, місця для нейтралітету бути не може. Ми про це теж давно говоримо. І ще такий елемент, власне, який вже, напевно, став історією, але тільки до певної міри, тому що не дарма такі речі з'являються в медійному просторі. Це законопроект про односторонню зміну кордонів Росії з Фінляндією, Естонією, Литвою в Балтиці. Він дійсно зник з сайту російського уряду. Відповідь на публікацію ініціативи, наприклад, фіни в своєму Мінобороні заявили, що розраховують на дотримання Росією Конвенції ООН з питань морського права. Росіяни поламали близько 600 усіляких норм, конвенцій, законів світового масштабу.
Ну, як їм що, тут важко? Я думаю, що ні. Литва назвала російські плани ескалацією проти НАТО і ЄС і висловилася за жорстку відповідь з боку західних союзників. Естонія поки що дуже там не коментувала. От я ж кажу, такі речі, ну, треба одразу бити в носа і одразу обструкції викликати, на килим всіх послів виводити ці кораблі в море. От якось так треба робити. Ну... Плани Росії змінити кордони з Литвою і Фінляндією в Балтійському морі – чергова провокація. Це пані прем'єр Литви Інгріда Шимоніта. Я б розцінила це, як сказано в офіційній заяві Міністерства закордонних справ. Це просто провокація з арсеналу гібридних дій, щоб створити враження, що ми не розуміємо, що відбувається, і щоб ми злякалися. Вона також заявила, що до МЗС буде викликано довірену особу Російської Федерації, їй буде сказано все, що литовська влада думає з цього приводу. Але... зміна цих кордонів може призвести дійсно до початку вторгнення, і ми вчора з вами про це говорили. Ну, і я вважаю, що Захід чомусь, знову ж таки, грається в те, що заявляє, ми все розуміємо, ми все бачимо, але нічого з цього приводу не робимо. Так це ж і є стратегія, точніше тактика в своїй стратегії Путіна. Він на півкроку, якщо ми там дозволяє, якщо по носу не дати, він далі буде пхати. Він завтра прийде і там на якомусь, я умовно кажу, там Шпіцбергені, скаже, це ісконна руська територія, тут руський дух, тут Русію пахне. Ну, якось так, потихеньку. Друзі, але будемо далі розбиратися з тим, що відбувається навколо, і в тому числі по треку мирному, який незабаром побачимо, яке своє практичну реалізацію буде мати. Ну і іншим обставинам, в тому числі внутрішньополітична ситуація в Україні, і все частіше ми якраз про це говоримо. Звернули увагу? І все поменшало, до речі, камуфляжу в сесійній залі Верховної Ради. І ще і Нацрада з питань телебачення і радіомовлення попросила російських вояків не називати тими словами, якими ми їх називали на початку вторгнення. Ну, в принципі, Ютуб і так банить ці речі, а от чому саме в таких засобах масової інформації, які якби не є дотичними до міжнародних якихось там соціальних мереж тощо, от в мене запитання, чи ми там якось намагаємося про щось говорити потім? Ну, елементи, ми ці елементи в цей пазл великий складаємо, чим, власне, я займаюся тут на Ютуб-каналі Василь Климчук. Щиро дякую, друзі, що ви є тут, підписуйтесь, дзвіночок вмикайте, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. Категорично українська вподобайка, лайкос, коментар, все як має бути. Гіперпосилання на це відео тільки в ваших соціальних мережах би дуже і дуже би просив. Дякую моїм патреонам, спасибі спонсорам, дякую, хто кавусою пригощає, дуже важливо, спасибі за підтримку. Всі можливі опції є в описі до цього відео. Спасибі за ваше плече, друзі. Тендітне і потужне. Пхаємо далі обов'язково разом із нашими захисниками, бо теж не сумніваюся, що кожен на своєму місці, як може, як вміє, як знає, ми пхаємо, власне, зі Збройними силами України, нашими героями, хлопцями і дівчатами. Без зупину. Пхаємо до перемоги. Вона буде, навіть не сумнівайтеся. Ще раз дякую за ваш час. Хай щастить. До побачення. До наступного відео. Будь ласочка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!